Мені неудобно. Що було? Тут ви гарно для мене кажуть, що гарну справу робити. Готові все? Можемо? Давай, починаємо. Боже, розкажіть, будь ласка, що зібрали сьогодні, що відправляється на схід? Ну, приблизно два тижні тому назад освітяне місто почали збирати наших хлопців, що на сході перебувають. Одяг, продукти харчування, в першу чергу, це великодній набір. Також до цього долучилася ще Чернівецька міська рада, що там купили ПВУ, взуття, зарядні прилади. В принципі, долучилися освітяни. Батьки, найкращі батьки в нашому місті, це Чернівець. І, звісно, різ долучилися паралельно і діти частково. Також ми знаємо, що ми вчора проводили ярмарок. Ті продукти, які залишилися, не були зреалізовані, дуже мало залишилося, також ми потрапили сюди. І все це від'їде сьогодні ввечері, поїдуть на схід. Є думка про те, що будуть долучені священники. Я таки чув, що будуть два священники з церкви Параскеви, можливо. Вони поїдуть туди, щоб вже з суботи на неділю освятити їжу, щоб тих хлопців, хто на сході, дійсно був великодній день. Скажіть, будь ласка, збирали по потребам військовим, то чи їм потрібно? Звісно, річ був список. Був список і по списку збирали. Так, починаючи, шкарпетки були, костюми були. Просили дві пари взуття 39-го розміру, ми не знайшли. Тобто, там казанки для того, щоб готувати молоду картоплю, жарити. Ось продукти харчування, все те, що ми зробили. Борис Варинович, серед освітян є ті, хто зараз в зоні АТО, можливо, вчителі, викладачі? Ви знаєте, у нас минулого тижня вже повернувся працівник військово-методичного кабінету, 9 місяців був, він вже демобілізований. Також повістки вже вручені багатьом, є вже деякі, що повернулися освітяни. Ну, якщо брати з освітян, то Паскар Олександр Євгенович, який працював з заступником міського голови, він там також перебуває зараз. Ще хтось, в цілому, можливо, скільки це буде приблизно? Ну, таку статистику я не вбив, знаєте. Порядка... Ви говорите про те, що... Порядка 5-8 хлопців там зараз наших ще перебуває. Ви говорите про те, що діти долучилися, можливо, те, що діти можуть приємно. Це малюнки, це якісь сувеніри, зроблені руками, я не говорю зараз про продукти харчування. Те, що гріє серці. Що звісно, річ, тут ще всього немає. Ще зроблені листівки з великодніми привітаннями. Зараз мною має поїхати Наталія Іванівна, заступник директора журналістської школи. Тому в нас управління знесли на сьогодні. І там ще буде пакет листівок, малюнків, також хлопців з великодніми побажаннями. Дякую. А ви саме вони відправляєтеся? В Луганську область, знаю, так конкретно я не знаю, бо я не маю права знати, ви дуже мені підправили. Там вже їх будуть вести по блокпостам.